Вітаю вас! Ефіри ТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка відбулося засідання ректорату Сумдепу імені Макаренка, перше в новому році зібрання керівників університету і його структурних підрозділів. Позаду новорічні і різдвяні канікули, у розпалі зимова сесія, на порядку денному низка невідкладних заходів. Саме з цього почав засідання ректорату керівник педагогічного університету, ознайомивши колег з низкою вітальних листівок від керівників закладів вищої освіти України, міських і обласних організацій, народних депутатів України, зокрема від новоспеченого магістра Тетяни Рябухи. Юрій Ляной стисло підбив підсумки року минулого, наголосивши на тому, що позитивні зрушення будуть продовжені і у 2020-му. Я вважаю, що рік був вдалий для кожного з нас, для нашого університету. Це рік нашого 95-річчя, нам багато чого вдалося зробити і по кадровому забезпеченню, по ліцензуванню спеціальності, по акредитації спеціальності, по матеріально-технічній базі нам багато чого вдалося зробити. Будемо сподіватися, що 20-й рік також буде успішним для нашого колективу. Що стосується фінансування на 2020 рік. Ви знаєте, що відповідно до всіх тих розмов, відповідно до постанови Кабміну, до тих нових змін, які грядуть в країні, то кожен університет, фінансування університету буде залежати від університету, відповідно до тої формули, про яку вже багато що кажуть. І пам'ятаєте приїзд просто заступника міністра Єгора Стадного до нашого університету також був пов'язаний з цією формулою, з розробкою цієї формули, з спілкування з ректорами щодо фінансування закладів вищої освіти в 2020 році. Ректор анонсував гнучку систему заохочень професорсько-викладацького складу за високі показники у науковій діяльності. Разом з членами ректорату обговорив коригування цін на навчання в університеті, зміну умов вступу до магістратури. Найближчим часом до колективного договору будуть внесені відповідні зміни щодо доплат заслуженим працівникам університету, а тих, хто удостоєний цих почесних університетських відзнак, запросять на найближче планове засідання вченої ради для вручення відповідних посвідчень. За словами першого проректора, професора Любові Пшеничної, виникли певні проблеми з проведенням в університеті міжнародного освітнього семінару з проблем інклюзивної освіти, запланованого на останній січневий день. Справа у тому, що кількість бажаючих послухати і поспілкуватися з американським фахівцем, доктором наук в галузі нейропсихології, керівником клінічної програми Agape Ministries Терезою Сансіоло перевищила усі очікування, а у зв'язку з капітальною реконструкцією актової зали СумДПУ жодна інша аудиторія не зможе вмістити понад 200 слухачів, які зареєструвалися станом на 20 січня. Тож, скоріше за все, цей захід відбудеться у малій залі засідань облдержадміністрації. Обговоривши кілька питань у Різному, Юрій Ляной завершив засідання ректорату і вже 27 січня проведе засідання вченої ради університету. На 29 січня в педагогічному університеті заплановане проведення другого логопедичного фестивалю «Логофест-2020», присвяченого ювілейному 10-му випуску логопедів профільною кафедрою Навчально-наукового інституту фізичної культури, який не раз ставав базою для проведення Всеукраїнської студентської олімпіади з корекційної педагогіки. Минулого року дебютний захід, організований кафедрою логопедії на чолі з професором Анатолієм Кравченком і фахівцями управління освіти і науки Сумської міської ради, зібрав в педагогічному університеті понад 180 практичних логопедів і психологів з усієї області. Відбувся обмін думками, оригінальними програмами, багатющим практичним досвідом роботи, прозвучали виступи презентації, виступи ознайомлення, виступи майстер-класи, майже 200 логопедів і психологів присвятили понад 5 годин роботи підвищенню своєї професійної кваліфікації. У виступах учасників фестивалю йшлося, зокрема, про корекцію вимови у дітей дошкільного віку, розвиток мовлення та корекцію порушень звуковимови засобами логоритміки, використання ігор з прищіпками в корекційно-розвивальній роботі з дошкільнятами,
практичні поради, як розговорити мовчуна. Досвідчені логопеди і психологи давали колегам поради щодо корекції порушень мовленнєвого розвитку дітей дошкільного віку засобами пісочної анімації. Інноваційних підходів у логоритмічній роботі учителя-логопеда та музичного керівника. Знайомили з технологією наочного моделювання в роботі з дітьми із загальним недорозвиненням мовлення. Давали практичні поради щодо використання технологій невротичного та логопедичного масажу в практиці роботи з корекції звукової мови. І навіть торкнулися такої цікавої теми, як гастрономічна логопедія. Заповнена не одна сторінка конспекту, занотована не одна методика, сфотографована не одна порівняльна таблиця, не один набір допоміжних засобів, і все це разом дасть відповідний ефект у покращенні практичної роботи. Гадаю, не варто наголошувати на тому, що геть усі учасники першого логопедичного фестивалю щиро дякували логопедам Сумського педагогічного університету за науку і практичні поради. І маю запевнити потенційних учасників другого за ліком логофесту, що організатори заходу доклали максимум зусиль, аби другий перевершив дебютний за усіма параметрами. Починаючи з 8 лютого в Сумському педагогічному університеті імені Макаренка відбудеться низка тренувальних тестувань для потенційних абітурієнтів з усіх конкурсних предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Подібні заходи вже стали традиційними і за відгуками тепер вже вчорашніх школярів, а сьогодні студентів різних навчально-наукових інститутів і факультетів кузні педагогічних кадрів Сумщини, вони багато в чому допомагають як оцінити рівень своїх знань, так і якомога краще підготуватися до здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Першими тренувальне тестування для старшокласників проведуть у суботу, 8 лютого, викладачі кафедри української мови і літератури. За тиждень, 15 лютого, цей процес продовжать фізики і математики. 22 лютого третім тренувальним тестуванням на природничо-географічному факультеті стане перевірка готовності майбутніх абітурієнтів до здачі іспиту з біології, хімії і географії. Останнім січневим тренінгом стане пробне тестування з історії України на базі навчально-наукового інституту історії та філософії. А 14 березня цикл тренувальних тестувань для абітурієнтів 2020-го завершать фахівці з англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології. Детальна інформація щодо участі у тренувальному тестуванні в Центрі професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання СумДПУ імені Макаренка. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про спортивні досягнення студентів і випускників педагогічного університету. На змаганнях п'ятого етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів студентка СумДПУ імені Макаренка Юлія Журавок разом зі львів'янином Віталієм Трушем стала бронзовою призеркою у одиночній змішаній естафеті. Уродженець Сумщини і випускник Інституту фізкультури педуніверситету Руслан Ткаленко посів шосте місце у спринті, після чого став срібним призером у гонці переслідування з відставанням у 54 з гаком секунди від норвежця Ендре Стрьомсхейма. Напередодні Чемпіонату Європи з індор-хокею, який прийматиме столиця Білорусі, гравці сумчанки, а це студентки і випускниці педагогічного університету, провели три матчі проти клубів німецької Бундесліги. З гамбурзьким Альстером наші дівчата зіграли двічі, обмінявшись результативними перемогами 4-5 і 6-5. Після цього сумчанка, яка є базовою командою національної збірної України, що й виступатиме на Чемпіонаті Європи, зіграла зі ще однією командою з Гамбурга – UHC. Результативний матч сильнішого не виявив – 6-6. Останній спаринг – зустріч з національною збірною Канади, який завершився обміном двома голами. Мінський чемпіонат Європи з індор-хокею команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої почне зустрічю з бельгійками. Потім ввечері того ж дня гратиме проти Німкень, а завершить груповий етап поєдинком проти чеської збірної. Дві команди з групи продовжать боротьбу за нагороди континентального чемпіонату у напівфіналах. Нагадаю, два роки тому у Празі українки на стадії групового турніру поступилися 1-5 німкеням, впевнено переграла росіянок 8-4 і з мінімальною різницею у рахунку 1-2 програли господаркам чемпіонату.
У подальшому в матчах за збереження прописки у елітному індорхокейному дивізіоні українки обмінялися 2 голами зі швейцарками і завдали поразки полькам 3-1, що вивело команду Світлани Макаєвої на підсумкове 5-те місце європейського індорхокейного рейтингу. Отже, черговий випуск програми «СумДепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!